Зі сльозами на очах у селі Великі Лучки провели в останню путь полеглого захисника Луща Юрія. Луща Юрій Володимирович народився 10 лютого 1982 року у місті Краматорськ Донецької області. Спочатку повномасштабного вторгнення разом із сім'єю приїхав до Великих Лучок. Поклику серця Юрій Лущай став на захист держави та українського народу. Сьогодні провожає представлено воїна Георгія, ми споминаємо ті слова Спасителя, що нема більшої любви, що коли людина положить душу за друзів своїх. Да, новопредставлений воїн Георгій положив за нас свою душу, своє життя. Військовослужбовець мужньо та хоробро захищав кордони та суверенітет України. Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі та побратими. Ми віримо, що Господь прийме його душу і впокоїть справедливо. Воїна, які захищають свою батьківщину, ми ще воїна маємо бути, воїни Христові, які захищають свою любов. З 28 березня 2024 року чоловік вважався зниклим безвісти. Загинув поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. До останнього подиху Юрій був вірний військовій присязі українському народові, своїм переконанням та цінностям, за які віддав своє життя. Надіємося, що і новопредставлений Георгій, який отримав духовне рощення, хрещення, став християнином, що не родиться водою Духа, не може наслідити Царство Боже. А ми надіємося, що Господь прийме душу його, прийме його скорботи, його страдання, які він приніс. Висловлюємо щирі співчуття рідним полеглого захисника. Пам'ять про героїчні вчинки військовослужбовця житиме в серцях українців вічно, адже герої не вмирають.